на 777 пригоди всім. Хто підтримає Шойгу? Може, Герасимов? А де він? Його, до речі, з того прицільного прильоту по бойовому кораблю Новочеркаська, великому десантному, ніхто не бачив. Ми його з Олександром Усієнком, до речі, інтерв'ю з ними можете дивитися на ютубі 24-го та Західнету. Будь ласка, приходьте, ми щодня аналізуємо і не тільки військово-політичну ситуацію, а й міжнародну, дипломатичну, де про Росію говоримо, багатовекторно, але геть усе в контексті російсько-української війни, тож завжди раді вас бачити. О 20-й вечора на ютубі Західнету. Приходьте і на ютубах 24-го теж шукайте, будь ласка. Так от ми з ним шукаємо Герасимова, і знаєте, не можемо знайти. Джерела пана Олександра стверджують, що можливо він пішов у запой, але ми так рахуємо, що 31 січня пора було б звідти вже і вийти. Ніхто не бачить Герасимова вже більше місяця, а до слова почали російські там училища публікувати офіційні некрологи тих солдатів, які Новочеркаську потонули. Пам'ятаєте, тільки скелет від нього залишився від тої конструкції, яка раніше себе іменувала великим десантним кораблем, і публікують офіційні некрологи. Нагадаю, що близько 33 солдатів з екіпажу цього корабля «Новочеркасськ» зникли в неізвісному направлінні крейсера «Москва», орієнтовно з 78 приблизно членів екіпажу, які могли перебувати на борту. Та й де ті всі інші, невідомо. І подейкують, що в момент прильоту десь в тих краях міг бути і Герасимов. Також поки Шойгу сам один і не справляється. І не справляється ніхто, бо санкції вони працюють. Шойгу визнав провал плану Росії щодо збільшення виробництва артилерії. В Росії зриваються терміни виробництва артилерійських комплексів. А то, що снаряди, да? Скандер, та ще і стрілять з нічого скоро буде. І нічим, і з нічого. Це з'ясувалося, що крадуть всі, а не тільки Шойгу. Здивувався він, що на себе, як в зеркало гляжу, каже. Після того, як він поїхав на Уральський завод транспортного машинобудування «Уралтрансмаш» і був там дечим незадоволений. В 2011 году изменили ТТЗ, поэтому в таком... Слушай, вы кончайте только дурака валять, ребята. Мы этим занялись, так сказать, плотно в 22 году. У нас должны эти машины уже работать по полной программе в 23 году. А у вас так все спокойненько, так сказать, хорошо. Спокойненько, хорошо, но дурака валять не надо. Где? Теперь питає Шойгу, где боеприпасы, а точнее, где эти комплексы, с яких ними стрелять? Нема. Шойгу перевіряв виконання держоборонзамовлення і розкритикував гендиректора підприємства Олєшку Ємельянова за затягування термінів. Ось ми бачимо. Каже, слухай, ви кінчайте тут оце дурніка валяти. Хлопці, як ми чули, ми зайнялися цим щільно в 2022 році, початку своєї повномасштабної агресії. Хотів додати Шойгу, не постидався, бо за два роки ні побід, ні комплексів. Але комплексів нема для боєприпасів, зато комплексів вже точно є у Шойгу. В нас, каже, повинні ці машини вже працювати за повною програмою в 2023 році, а у вас це так спокійненько і нічого, як би, не їдіть нікуди. Не їдіть і не працює. Звернувся Шойгу до керівництва заводу і нагадав, що наростити виробництво самохідної артилерії доручив сам президент Російської Федерації. А розкрадати не доручав, але його ніхто не питав. Шойгу вимагає з оцих протягом тижня надати йому відповідь про те, як планується вийти на встановлені дорученням глави держави показники. Ніяк, відповів я Шойгу, але він, звісно, може сподіватися. Також він повідомив, що Міноборони підпише довгостроковий контракт на новітні самохідні артилерійські установки. Але він же сам тепер має розуміти, що невідомо, коли їх виготовлять. Напевно, що ніколи. Також нагадаю, що в січні Шойгу вже своїми королівствами невеликими проїжджав і був на заводі «Райдуга», там зажадав він збільшити дальність однієї з керованих ракет з 250 до 300 кілометрів і більше. Ну, отак, мріє він, що в них з'являться такі ракети, але щось у нього нічого не виходить, хоча 26 січня, суперечачи сам собі Шойгу звітував, що завдяки ефективній роботі його відомства російський оборонний комплекс, точніше, російський нападницько-промисловий комплекс, як я його називаю, в 2023 році буцімто в рази збільшив виробництво основних затребуваних запасів озброєння та боєприпасів. Головні зусилля, буцімто, були зосереджені на створенні інфраструктури на користь розміщення сил та засобів ядерного стримування, вдосконалення аеродромної мережі і системи базування військово-морського флоту, которого нет. Ну, нічого. Немає боєприпасів, немає для них комплексів, немає ракет, немає нічого. Є живе гарматне м'ясо. От те є, будуть тим. Як так, я вам
розповідала, як говорив президент України Володимир Зеленський днями в інтерв'ю німецькому телеканалу ARD, що росіяни, зокрема й на Авдіївському напрямку, вони просто таки створюють паркани з людей. І ці паркани ось так просто з какашками і палками, ну і з чимось там, може, ще з автоматами, вони йдуть на штурми парканами. Це так воює друга армія світу. Цим і будуть вони воювати далі упродовж останніх 2 років, як також резюмує керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Тактика росіян вельми передбачувана. Це м'ясні піхотні штурми, це намагання взяти, оточити наші міста в кліщі. Якщо не вдається, то руйнувати, і їм все одно не вдається нічого біти, захопити. Але вони не змінюють її, вони працюють однаково, і завдяки цьому можемо прорахувати наступні кроки ворога, а відтак зупиняти їх і давати їм відсіч. Ворог тим часом може провести додаткову відкриту мобілізацію, на відміну від минулої хвилі, коли вони призивали резерв. Це вже будуть менш підготовлені, набагато менш дисципліновані та мотивовані загарбники. Це прогнозує український військовий кореспондент Богдан Мірошников, якого часто я вам цитую. Продовжую його пряму мову. Ось тоді, до речі, у них і почнеться вихід війни за межі телевізора. Але їх все одно буде дуже багато. Цей вплив ми відчуємо ближче до кінця осені, якщо вони почнуть другу хвилю відкритої мобілізації, наприклад, у квітні. Ну, те, що я вам, власне, і казала, як прогнозує пан Мусієнко, що до осені росіяни будуть намагатися ще збільшити свій живий ресурс і потенціал, бо зараз вони витрати закривати не можуть для того, аби вдаватися до якихось наступальних дій. Вони ж самі там тішуться, навіть в елітах, що їм вдається стримувати український наступ. Від Київ за 3 дні до стримувати український наступ і тішитися з цього буквально менше 2 років. Тому, чому квітень, чому, каже Мірошников, бо 15-17 березня пройде подобія виборчого процесу, який в Росії вперто продовжують називати виборами президента, виборами Путіна. І ось тоді він, буцімто, аби не псувати собі і без того повністю зіпсовану і зруйновану прильотами, замерзаннями, дорогими яйцями і відсутністю курятину картинку, зважиться, напевно, що на мобілізацію. Але це теж, до слова, не точно, бо частка експертів і військових і політичних, думаю, що побоюється Путін цієї відкритої хвилі мобілізації, бо я нагадаю, що в них прихована, не припинялася ще з 21 вересня 2022 року, щоб вони не говорили. Але він боїться, бо то ж таке, посадити себе далі на чемоданчики в крісло можна, але чи не винесуть і після 17 березня, питання відкрите. Ми бачимо, що локально, точково спалахують різні невдоволення, добре, хай не війною, це вони ще далеко не всі можуть зрозуміти, але життям від того, що приносить війна, розв'язана Путін, на територію РФ, і воно може спалахнути. Тому, як продовжує Мірошника, в нас буде певний проміжок часу ось до цієї осені, та, поки Росія не підтягне ресурси, техніку десь, може, якось поремонтує, хоча це не точно. І треба ним скористатися сповна, гарненько підготуватися до нової навали на сході, можливо, і на півдні. Головне не повторювати своїх же помилок і не створювати мільярд ОСБ. Краще поповнювати бойові бригади, які другий рік задихаються від нестачі особового складу. Все буде добре, але ми повинні розуміти, що для перемоги ми теж маємо робити всі разом набагато більше, ніж робили до цього, вважає воєнкор Богдан Мірошников. Також він характеризує нам ситуацію на українському фронті, зокрема, що ж відбувається під Авдіївкою, куди, як я зауважувала, йдуть росіяни парканами. Так от, там район Царської Охоти, того ресторану, пам'ятаєте, я теж розповідала вам і в своїх випусках 20 хвилин, що переходить Царська Охота просто з рук в руки, щоб там росіяни не казали. І після того, як ворожий прорив було окуповано, окупанти повернулися до звичної тактики м'ясних штурмів хвилями. Успіхи мінімальні, позиція «Зеніт», ворог там трохи підтиснув правий фланг, метрів на 100. Район Степового, ворожі штурми успіхів не принесли. У бік Новобахмутівки аналогічно. Від Кам'янки у напрямку Кар'єра так само. У Первомайському ворог закріплюється на захоплених позиціях. Від Опитного у бік 9-го квартала незначне просування загарбників, на інших ділянках без змін, повідомляє Мірошников. Інститут вивчення війни повідомляє, що російські окупанти нещодавно просунулися на південний захід від Бахмута. Позиційні бої між тим тривали поблизу Богданівки, Іванівського та Кліщіївки. Водночас Збройні сили України змогли відновити втрачені позиції на північний захід від Горлівки. На відео, які публікують і показують нам
геолокацію. Також видно, що українські військові контратакують протягом останніх днів в районі ресторану «Царська охота», про який пише нам і Богдан Мірошников. А також позиційні бої тривають поблизу Новобахмутівки в районі Коксохіму, в промзоні біля Невельського, Первомайського та Опитного. Нещодавно загарбники здійснили штурм на південний захід від Донецька. Він теж був невдалим. І також тривають позиційні бої там.